Сьогодні у нас відбувається онлайн-обговорення на тему «Актуальний стан та перспективи розвитку інклюзивного туризму в межах туристичного інформаційного центру». Туризм для людей з інклюзією – це порівняно новий та соціально значимий напрямок у сфері туризму, у сфері гостинності України. Також ми ділимося напрацюванням щодо різноманітних напрямків екскурсійних, також для людей з інвалідністю. Ми обговорюємо можливості співпраці у цій сфері. Ми сподіваємось, що такі екскурсії будуть тільки доповнюватися, і ми будемо тільки рости, адже цей напрямок є дуже важливим і актуальним на сьогоднішній час. Слушай, да, еще.